На Закарпатті вперше проведуть дитячий чемпіонат з гірськолижного спорту «Baby Champ Красія 2019». Турнір доволі масштабний. Участь візьмуть близько сотні маленьких спортсменів. Віком від 7 до 11 років із Закарпаття, Львова, Києва, Чернігова, Одеси та інших регіонів України. І хотілося б, як можна більше, щоб долучалося дітей вообще к самому спорту. На данный момент у нас есть горнолыжный спорт, который мы можем развивать зимой. И проводятся соревнования для детей, чтобы максимально большое количество людей были заинтересованы в участии в соревнованиях. Організатори кажуть, що поки що заявок з інших країн не отримували, але сподіваються, що наступного року чемпіонат отримає статус міжнародного. Очікують учасників із Словаччини, Угорщини та Польщі. Тим часом на Закарпатті для популяризації гірськолижного спорту міські ради запроваджують спеціальні програми для безкоштовного катання школярів. Стараємося проводити і розвивати горнолижний спорт серед дітей, підростаюче покоління. І сподіваюся, що цей чемпіонат стане ежегодним і буде набирати мірових оборотів. Серед гостей турніру буде учасниця трьох зимових олімпіад та срібна призерка чемпіонату світу із сноубордингу 2019 року Анна Марі Данча. Дітям це дуже добре, що вони на лижах катаються, тому що навіть мені в коментарях писали, що ой, нам не треба розвивати зимові види спорту, у нас більше шансів на літніх. Але насправді, що літні види дають дітям? Це наші пильні зали і ніякого свіжого повітря, ніякого загартування і так далі. Тому, тим більше у нас, в Закарпатті, де є гори, гріх просто не починати займатися такою справою. Переможцям організатори підготували призовий фонд та ексклюзивні медалі. Також юні спортсмени зможуть взяти автограф у чемпіонки світу Анна Марії Данчі.